Під час винесення так званого вироку на цьому судилищі в п'ятницю Павло заявив, що він оголошує голодування. Ну, оголошує, знаєте, можливо, це була фраза така, кинута якось в серцях, там, в емоціях. Але сьогодні вже Павло написав заяву в СІЗО, те, що він оголошує голодування. Відповідно до цього він був переміщений в одиночну камеру. Відповідно до цього йому за ним посилений нагляд з боку працівників слідчого ізолятору. Враховуючи, він голодування оголосив, п'є тільки воду, п'є тільки рідину. Підтвердженням цього є те, що вчора в неділю дружина ходила до нього не на побачення, а передати йому Павлу передачу. І вона передала йому тільки воду. Тільки воду і два апельсини, які важко назвати їжею. А от сьогодні вона, от буквально щойно я отримав повідомлення від адвоката Марини Дубровіної, яка мені повідомила, що все ж таки дружина сьогодні попала до Павла на побачення, і вона не змогла його переконати перестати голодувати. Бо враховуючи ту хворобу вроджену, яка є у Павла, йому просто знаходитись за ґратами і навіть при тому харчуванні, яке там є, якщо назвати харчування можна, це для нього вже небезпечно, тому що в будь-який момент може відкритися кровотеча. А те, що він почав ще й голодувати, це просто може наблизити той час, коли, не дай Бог, відкриється дійсно та кровотеча. І от лікар Василь Притула, який з дитинства веде Павла, лікує його, він як ніхто це знає. І ми старалися, як то кажуть, донести до нього, зупинитися без цього голодування, бо треба жити для України, а не вмирати за неї. А вам звісно, яка